Через війну мільйони українців вимушено покинули свої домівки. Нині у Україні зареєстровано майже 5 мільйонів переселенців. На новому місці цим людям доводиться починати життя спочатку. Облаштовувати побут, шукати роботу. Яка ситуація із працевлаштуванням внутрішньопереміщених осіб у прифронтовому Запоріжжі? З'ясувала Інна Гогой. У місті, де народилась та виросла 24-річна вчителька німецької мови Поліна, немає жодної вцілілої школи. З рідного Оріхова дівчина та її близькі виїхали понад рік тому. Коли почалися дуже жорсткі обстріли, уже у кінці травня ми змушені були виїхати, бо стало дуже страшно. Коли над нами вже почали літати літаки, ми зрозуміли, що там вже кожної хвилини це просто загроза життю. Оговтавшись від пережитого, Поліна знайшла у Запоріжжі роботу. Каже, дізналась, що школа шукає викладача німецької і подала резюме. Тепер її невеличка кімната, в орендованому будинку ще й робоче місце. Звідси Поліна веде онлайн-уроки для учнів від 6 до 11 класу. На уроках всі абсолютно працюють, викладаються наповну, і мені дуже приємно вести уроки, коли до мене приходять діти і отримувати від них таку колосальну віддачу. У мене надзвичайно крутий колектив, у мене чудовий директор, я дуже рада, що потрапила на цю роботу. Переселенцям, які ще не знайшли роботу, можуть допомогти у центрі зайнятості. Цьогоріч фахівцям служби вдалося працевлаштувати понад 500 людей. Також внутрішньо переміщені особи можуть долучитися до однієї з державних програм, отримати грант на власну справу чи ваучер на другу освіту. Якщо ми говоримо про ваучери, так, внутрішньо переміщені особи мають пільги. Для цієї категорії не застосовується прив'язка до віку, тобто 45 плюс не застосовується, та наявність страхового стажу в 15 років до цієї категорії також не відноситься. Є програма підтримки для роботодавців, які працевлаштовують переселенців. Протягом 2 місяців за кожного працівника зі статусом ВПО підприємство отримує компенсацію. Розмір виплат відповідає мінімальній зарплаті – 6700 гривень. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».